Сьогодні зі мною моя подруга Саша Турцюк, і ми знімаємо челендж «Stuff your mouth», означає «набить свій рот». За правилами ми повинні пхати збірки в рот і говорити один одному опис різних знаменитостей і вгадувати цих знаменитостей. Отже, розпочинаємо. Так, не дивись на мене. У мене тільки дві вирізла. О, блядь. Мама, зранка.
Наползни. Наползни. Ползни. Чинити щось там. О, Тафа! Блин! Не, будь ласка! Тетелька моя! Не буду, не знаю. Ти ж кажеш, я щось дим, що це не тут було. Цицики? Да, а... Цицики? А хто це, але дим? Синка. Да. Ну, так. Короче, ты скажешь, что это? Меня било. Меня било звучит. У нас есть помада. Бать. Знаешь, когда ты была, такая плача била. И она встряла, и она поднималась, и она с кулаками упускала. Меня было. Да. Короче, все посмотрите. Все? Письмальниця. Ми дуже її любимо, всім дякую. Я правила. Що, бля? Ми її ще любимо. Вона написала «Сорове люди». А, ти все. Люди до свого. Така, я розповжу тебе. Ми вже душні під ним. Колеса, це дівчинка. Казкова дорога.
Нас бабуся. Понесу. Знову вовк. В неї була чувана шапочка. Я досі не знаю, хто це! Напевно, це не на шапочку. Та все шапочку не знову. Не знову, що? Вона тобі спайсує. Вона ж у нас тобі. Там так. Це? Дід. Дід? Угу. Він жирний. Молодець! Я полюбую. То мене ж бачу. То ти так лопав до смолос. Фу. Товато, це співачка. В неї велика цвілка. Ніки мене? Так. Коротше, коли ми були на фітнесі, я скло зробила. Ми були на тренувальці, там грала музика, а вона була з Америки. І коли заграла пісня цієї гри, то тут я там... Це манго! Це пацан. Всі думали, що він гей. Ми спитали, дай. Дастин Бібер! Так! Короче, група. Все равно все то сипить, так ваш мулок заебал. Я не буду. Це група з трьох туди. Угу. Дідяка був тут сам. Угу. Де з камери? Така. Це актер. Американський. Я його дуже люблю, тому дуже 50 років. Він знімався в фільмі про п'яти. Блін. Та я тебе роди. Що? Я його дуже люблю. Це мій улюблений актер. Деп Гордей. Дуже деп! Короче, это чувак, чувак, у него есть своя группа. Подходи. Прямо же не может. Ладно. Мы же реально пошли туда. Мы их вообще не слухали раньше. И до того часа, когда мы не приехали в Буск, на концерт Ричницы по Сити. Кто это чувак? Вилоханька. А кто чувак? Валерий Хамсисин, правильно. Сам слово. Это співачка. У мене гарна фігура. Чесно, яке гарна фігура. Тільки не маю. Бо це не співак. Вона... В неї великі губи. Смугла спину. Вона співає American Oxygen. Не знаю. Реально? Да. Да? Да. Я не знала, чесно. Жуй. Фу, бля. Короче, дякую вам за перегляд цього відео. Ахо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Підписуйтесь на мій канал. Дякую вам, па-па!